Богуслав, славне старовинне місто, старовинне і молоде, і не лише розмаїттям яблуневих та вишневих садів, мальовничими вулицями, що розкинулись над красунею Россю. Місто наше озвучене молодими голосами і вималюване дівочими та юнацькими посмішками, оспіване срібними піснями. І ми, сьогоднішні випускники педагогічного училища, як і наші попередники, залишаючи ці привітні просторі класи та кабінети, виносимо щиру подяку тим, хто дав нам знання і досвід, хто вивів нас на широку освітянську ниву. І куди б не розкидала нас доля, ми залишимо часточку своєї душі у Богуславі, у рідному педучилищі. І завжди з щирістю і глибокою сердечністю ми будемо розповідати про свій учбовий заклад, про дорогих нам людей, наших викладачів і вихователів. А нам є чим гордитись. Не дивлячись, що нашому училищу нещодавно виповнилося лише 20 років, з його стін уже вийшло більше 4 тисяч учителів та вихователів дошкільних закладів. Сьогодні для нас створено найкращі умови. А ще два десятки літ тому, коли відкрили заклад, на території знаходилось одне приміщення – навчальний корпус дореволюційної бурси та кілька сарайчиків. Ентузіастом новобудов став директор училища Микола Володимирович Полочанський. Невдовзі територія закладу перетворилася у справжній будівельний майданчик. Виросли нові учбові корпуси. Цікава статистика. Перший випуск в училищі відбувся у 1969 році. Тоді одержали дипломи 60 учителів початкових класів. А в нинішньому їх буде до 400. Спеціалісти початкових класів, вихователі дошкільних закладів, учителі музики, співів, музкерівники. Але все не прийшло само собою. У розв'язання багатьох питань і проблем вкладено копітку працю і зусилля Миколи Володимировича Полочанського, заступника по навчально-виховній роботі Ольги Васильівни Виграненко, по виробничій роботі Усик Любові Іванівни і Дяченко Віри Семенівни. А скільки теплих слів хочеться нам, випускникам, сказати сьогодні на адресу завідуючих відділами. Шкільним – Людмилі Петрівні Кирпічовій, дошкільним – Марії Євгенівни Янушевич, заочним – Людмилі Васильівни Косяк, музичним –
Миколі Васильовичу випустку. Чи то засідання педагогічної ради, чи методичної, в центрі єдине питання. Як поліпшити навчальний, удосконалити виховний процеси, щоб кожен випускник вийшов з повним запасом знань, щоб зумів він перебороти всілякі труднощі і перешкоди, що постають на життєвому шляху. Кожен усвідомлює, головне завдання – це насамперед формування в учнів комуністичного світогляду, виховання у кожного з них радянського патріотизму і пролетарського інтернаціоналізму, високого обов'язку громадянина і особистої відповідальності, громадсько-політичної активності, свідомої дисципліни. Адже цього вимагає сьогодення і перебудова, як у всіх сферах життя, так і в навчальному процесі. І не випадково директор педучилища Микола Володимирович Полочанський повсякчас радиться із секретарем партійної організації Ніною Антонівною Дорогань, секретарем комітету комсомолу Валентиною Антонівною Тиніною і розв'язують на зілі питання спільно. Не випадково ж з'являються нові форми у виховному і навчальному процесі. А це тому, що учні все ширше і активніше залучаються до пошукової і дослідницької роботи, удосконалюються форми і методи колективної праці. Зрозуміло, що виконати накреслені завдання під силу тільки досвідченому, висококваліфікованому колективу педагогів. А вони завжди у творчому пошуку. Як, скажімо, у керівника політклубу Миколи Васильовича Євтушенка. У політклубі учні проводять творчі диспути, уроки запитань-відповідей з найрізноманітніших питань як внутрішньої, так і зовнішньої політики партії і уряду. І не випадково до політклубу входять найактивніші вихованці нашого закладу. Викладачі намагаються вносити у виховний процес немало повчального, корисного, цікавого. Подружжя Вікторія Гаврилівна Пустовіт і Степан Петрович Чорний – оригінальні художники. Їх виставки неодноразово демонструвалися в училищі. А в учнів і собі виникає бажання виготовити такі ж цікаві вироби з корнепластики, з натуральних рослин і листя. Викладачів єдине правило – виховувати гармонійно розвинутих людей. Уроки образотворчого мистецтва, участь учнів у діяльності Народного університету Товариства охорони пам'яток історії та культури і визначають кінцеві результати. Високу оцінку спеціалісти дають нашим практикантам, які з успіхом використовують виготовлені своїми руками посібники, таблиці, плакати, іграшки-саморобки – під керівництвом Сокальського Леоніда Валентиновича. І саме вони стали ініціаторами в оформленні й допомозі підшефним сільським дошкільним садкам.
Але життя йде, і богуславські педагоги не зупиняються на досягнутому. У багатьох подібних навчальних закладах можуть позаздрити нам. І не випадково. До послуг учнів понад 30 кабінетів, майстерень і лабораторій, 27 аудиторій і 35 класів для індивідуальних занять, актовий і спортивний зали. А завітайте в наші гуртожитки. Ще не так давно частині учнів доводилося жити на приватних квартирах. А тепер, коли звівся корпус нового гуртожитку, що нагадує по своєму обсягу столичний готель, тут розмістилися більше як 1000 юних мешканців. Живемо по двоє-троє у кімнаті. Є свій холодильник, телевізор, радіоприймач. Є можливість і уроки приготувати, і ввечері зварити каву, чай, і музику та пісню послухати. Ще одна характерна деталь. Добре у нас оснащені навчальні кабінети і класи індивідуальної роботи. Ви на індивідуальному уроці. Викладач диригування Зоряна Володимирівна Трачук і концертмейстер Сергій Миколайович Джемелинський працюють з ученицею 3 класу відділу музичного виховання Оксаною Різник. Велику надію Сергій Миколайович покладає на юну піаністку Світлану Панченко. Сьогодні в індивідуальному навчанні з майбутніми музкерівниками беруть участь 68 викладачів. Ви чули, як бандури співають? То не просто пісня. Здається, ніби срібло розсипається по вітах, ніби живі струни вітер гойдає. Її, за народними переказами, вистругав з вербового серця юний майстер. І забринів інструмент стоголосий. А потім умілець зробив десятки, сотні бандур і подарував людям.
Послухайте, як хороше грають вони. Керівник ансамблю Юрій Михайлович Задоя зумів у наші серця влити срібну музику бандур. І за це ми, учасники ансамблю, завжди завдячні йому. Про те, що без пісні не можна жити і не можна без пісні любить, знають усі. І в цьому нас переконує керівник Народної хорової капели Олексій Миколайович Юзефович. Переконує дзвінкою піснею. Наш колектив виступав на багатьох клубних сценах сільських і районних будинків культури. Слухали наші пісні у Палаці культури «Україна», були ми учасниками днів пісні на Полтавському співочому полі. І хто б не пішов по закінченні навчання з ансамблю сьогодні, завтра на його місце прийде новий співак, нова заміна, і летітиме на швидкоплинних крилах пісня «В голубину далечінь». Ой, заграй нам, баяниста, щедру музику і чисту. І в дні, коли серце огортає радість, і коли смуток надходить, баян виручить. Здається, що ніби він віддає тобі частинку свого внутрішнього блиску, своєї мелодійності, своєї невидимої сили. Особливо, коли у повному складі виступає наш народний оркестр баяністів, який на протязі багатьох літ очолює Яків Михайлович Гринь. Скільки заслужених грамот,
дипломів привезли наші хоровики, бандуристи і баяністи. Їх не злічити. Гітара в умілих руках, як засвідчує наш керівник ансамблю гітаристок Володимир Миколайович Булах, інструмент віртуозний і надійний. Можливо, через це і почали ми нашу кіноросповідь з чарівної мелодії гітар. Ансамбль порівняно й невеликий, але скільки прихильників у нього? Чи не кожний другий прагне навчитися на срібнострунному інструменті, щоб попасти колись в ансамбль? Недарма ж ви почуєте дзвін гітари і на вулиці, і на березі Росі, і в затишній кімнаті гуртожитку. Але ж це не все. Славиться в училищі і ансамбль народних обрядів «Щедрівники», який веде Григорій Миколайович Джуль. Хто би де не почув українську щедрівку, виходить на зустріч. Щедрівка несе ж на своїх голосних крилах незгасиме побажання щастя, радості, здоров'я і достатку кожному трудівникові. Наші юні колеги не тільки добре вчаться, грають, співають, танцюють. Займаємось повсякчас ми і фізкультурою та спортом. В училищі працюють 7 спортивних секцій і гуртків. І виходять з них першорозрядники, значкісти ГПО. А викладачі Євген Лук'янович Юрченко і Василь Терентійович Німченко
роблять все, щоб були ми здоровими, спритними, бадьорими. І ось знову кінокамера привела нас на сцену. Вечорниці. Як не згадати їх? Що тільки не вигадували ми на своїх вечорницях. І співали, і танцювали, і вишивали рушники, навіть вареники варили за народними звичаями. І дали слово. У школах, де працюватимемо, повторюватимемо завжди те, що готували і показували в рідному Богуславському педагогічному училищі. В училищі, яке стало для всіх нас святим домом юності, світла і добра. Прийде нове поповнення, і все повторюватиметься спочатку, але уже з новими піснями, з новою музикою і вечорницями. Але ж в цьому і смисл життя, яке зароджується на освітянській ниві. Зібрались ми під вечорові зорі, покликані країною на звіт. Веди, талане, вдалі неозорі, дали батьки напутній заповіт. В народ понесемо плоди науки, настійний пошук, запали творінь, серця поривні та умілі руки, ми, вчителі, хористи й кобзарі, в похід підем, зіб'ємо роси ранні, дорога може випасти й в юнка, та нас чекають села хлібодарні, уславимо життя трудівника. Що таке щастя, запитую квітку, сонце і дощик веселий улітку. Що таке щастя, гукаю пташині, вільно ширяти крильми в полонині. Що таке щастя, бджолу запитали, плахти гречані ген заперевали. Що таке щастя, дзвінки водоспади, людям відраду і світло давати. Тож нехай на вашій освітянській ниві завжди буде мир і сонце, а серця проймаються наснагою і щастям.